Олег Ляшко, Радикальна партія. Перш за все, вітаю, шановні сільгоспвиробники, шановні українці, шановні фермери, шановні представники сільськогосподарської науки, вас у цьому залі. Я, так само, як і моя шановна колега Юлія Тимошенко, одразу зайшовши до залу, звернув увагу. Під час архіважливого для країни питання, питання землі, питання майбутнього нашої країни, немає ні президента, ні уряду. Чому немає? Тому що вони вже вирішили для себе це питання, вони хочуть продавати землю. Вони довели людей до ручки, для того, щоб люди за копійки віддали ту землю, потім вони перепродають її нашим двоюрідним братам-китайцям чи троюрідним братам-арабам, зароблять на рівному місці мільярди, а наші люди жебраками як ходили, так і ходитимуть. Тому я вважаю, відсутність вищого керівництва держави в цій поважній аудиторії демонструє неповагу до села і нерозуміння села. Це діти асфальту, які не знають, з якого боку підійти до корови. А якби підійшли, легонула б їх між до очей, може б менше зла було від їхньої діяльності в Україні. Наша позиція фракції Радикальної партії однозначна. Землю продавати не можна. Треба продавати товар. І, до речі, результати сільськогосподарського господарювання на землі, на українській землі, впродовж останніх років це підтверджують. Незважаючи на те, що немає ринку землі, в нас весь час ростуть обсяги реалізованої продукції. Ми встановлюємо рекорди, ви встановлюєте рекорди зі збору урожаю. При тому, що кредити берете під 30%, паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, міндобрива по космічних цінах, а скуповують у вас все це за копійки трейдери, які потім ще ПДВ повертають собі. Вам не дають. Учора аграрний комітет проголосував поправку, щоб три компанії – курятники, свинарники – отримали все, що можна в бюджеті. А вам дулю без мака для фермерів, для тих, кого треба підтримувати. Я наведу невеликі цифри. Україна, поголів'я корів – 2 мільйони. Останнє місце в Європі. Споживання м'ясу на душу населення – 6,5 кілограм. Останнє місце в Європі. Споживання молока на душу населення – 2,5 літрів. Останнє місце в Європі. Ситуація з тваринництвом. Було 10 мільйонів голів, сьогодні 2 мільйони. От результати їхнього господарювання. Треба не землю продавати, треба створювати робочі місця, треба відновлювати поголів'я великої рогатої худоби, тому що коли корова є у селянському подвір'ї, є життя, є молоко, є масло, є сметана і є українське село. А коли хочуть продати землю, як отам закликають, не знаю, хто вони, ті представники влади, чи архітектори, чи космонавти, але для кожного очевидно, що якщо продати землю, величезний масив землі винести зараз на ринок, її ціни немає. Сьогодні, завтра взагалі не буде. Буде перепрофіцит землі. І в людей її задарма заберуть, прийдуть транснаціональні корпорації, яким до байдуже соціальна сфера, тваринництво, рослинництво, їх цікавить тільки технічні культури, соя і рапс, заробити швидкі гроші і поїхати. Один комбайн загнали, три райони опрацювали, і на цьому все закінчилось. Ну і останнє. Шановна Юлія Володимирівна тут сказала, що продавати землю – це як продавати матір. Юлія Володимирівна, можливо, ви забули, я вам нагадаю. У 2008 році ви підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом, де пропонували продаж землі. У 2009 році ви, як прем'єр-міністр, підписали розпорядження номер 743 про продаж землі. Для чого ви рідну матір продавали, будучи прем'єром? Чому ви, будучи прем'єром, підписували продаж землі, а сьогодні кажете, що проти? Тому я сподіваюся, що ви щиро підтримуєте позицію Радикальної партії проти продажу землі. Не беріть репліку, вам немає чого сказати, не треба брехати людям. Дякую. Так, шановні учасники парламентських слухань.